На Тячівщині у селі Бедевля оновили мистецьку школу для дітей. У закладі учні засвоюють мистецтво музики та хореографії. Бедевлянська територіальна громада забезпечує матеріально-технічну базу школи мистецтв, а також за допомогою меценатів та небайдужих громадян у нашому закладі завжди оновлюється матеріально-технічна база, закуповуються технічні засоби для забезпечення навчання наших учнів. Зокрема, учні дитячої школи мистецтв віднині розвиватимуть свій потенціал та таланти на нових сучасних інструментах, які були необхідні для повноцінного навчання наших учнів і для того, щоб виконувати наші освітні програми. Із метою збереження здоров'я наших учнів, покращення комфорту під час проведення уроків, було змінено дерев'яні вікна на металопластикові енергозберігаючі. У школі мистецтв навчається 116 учнів. Керівництво громади робить все можливе, аби забезпечити комфортні умови для занять дітей. Бедевлянська школа мистецтв є повноцінним суб'єктом в житті громади. Вона приймає активну участь в культурному розвитку. Разом з цим виховує патріотизм у нашому підростаючому поколінні. Для нас самим важливим є безпека для наших учнів і саме важливе, щоб вони отримували позитивні емоції від навчання в закладі. Також у заклад закупили сценічні костюми для вихованців хореографічного гуртка. Оскільки репертуар постійно оновлюється, відповідно, сценічний гардероб потрібно змінювати. Так як наші учні ведуть активну участь в концертній діяльності, для наших вихованців хореографічного мистецтва було придбано сценічні народні костюми, які є невід'ємним атрибутом для сценічних виступів. А для того, щоб належно їх зберігати, було придбано шафи. Сценічний костюм учнів хореографічного мистецтва складається з вишиванки, бундочки, головний убір – коронка, а нижня частинка – це такий підйобник з тісьмою та вишитий плат. Тепер вихованці Бедевлянської школи мистецтв матимуть більше можливостей для отримання нових знань та надалі братимуть участь у конкурсах, де гордо представлятимуть наш рідний край.